Сьогодні в торгово-розважальному комплексі «Європа» підвели підсумки літературно-краєзнавчого конкурсу «Історія Кременчука очима моїх рідних». Організаторами конкурсу виступили Всеукраїнський благодійний фонд «Джерело Дніпра», Кременчуцький краєзнавчий музей та централізована бібліотечна мережа для дітей. Вийшла у світ третя книга, написана активними читачами бібліотек, учнями кременчуцьких шкіл «Історія Кременчука очима моїх рідних». Продовж 2 місяців учасники конкурсу, а це учні з 6 по 11 класи, збирали матеріали та писали про невідомі сторінки історії міста Кременчука, побачені очима їх рідних. Це не просто збірка робіт, це справжній труд. Труд кожного з вас, труд тих людей, хто вам допомагав у написанні цих робіт, ну і, звісно, тих людей, хто вам про це розповідав. Тих людей, які знають Кременчук вже десятки років, і завдяки вашій роботі про Кременчук дізнаються майбутні покоління, ваші діти, ваші внуки. Кращі роботи конкурсу та їх автори були відзначені та нагороджені подарунками, дипломами та екземплярами книг. Гран-прі конкурсу отримала Владислава Шаповал в дарунок MP3-плеєр. Я давно хотіла розказати про свого дідуся, про його шедеври. Бібліотека рядом з моєю школою знаходиться. І він робив там мозаїку на головному вході. І також оформляв одну кімнату, там печ зі своїми напарниками. Слова вітань та щирих побажань активним юним читачам, а відтепер вже авторам, надіслав почесний громадянин Кременчука Володимир Матицин. Хочу пожелати учасникам конкурсу, юним наслідникам літописця Нестора, продовжити і далі ізучати історію своєї сім'ї, свого роду, яка нерозрывно связана с историей Кременчуга. Верю, что каждый из вас будет достойным продолжателем трудов и ратных подвигов своих предшественников. А со временем и о вас кто-то напишет повесть или рассказ о том, как вы строили, украшали и изучали чудесный город, имя которому Кременчук. Почетный гражданин Кременчуга Владимир Митрофанович Матицин. Крім нагород та подарунків, учасники конкурсу продемонстрували також свої вміння, взявши участь у боулінг-турнірі.